Вітаємо вас, пане Руслане. Слава Україні! Слава, вітаю студія, вітаю глядачі. Як би можна було окреслити ситуацію на вашому оперативному відтинку? Я б хотіла, щоб ви зараз трошки уточнили, де саме ви перебуваєте, тому що наші військовослужбовці, що долучаються до ефіру, дуже дисципліновані і розуміють, що говорити вони можуть виключно про локацію, в якій знаходяться, щоб я не ставила зайвих запитань, де, про що ви зараз можете нам розказати, зокрема, про який напрямок? Так точно можу розказати про напрямок Лиман-Кремінна. Будь ласка, наскільки ситуація там є динамічною станом на зараз, з урахуванням того, що в районі Кремінною, за повідомленнями наших військових аналітиків і військовослужбовців, ворог натягував великі потужності і живої сили, і бронетехніки, включно із модифікованими зразками? Так, можна підтвердити, на районі нашої оборони і загалом на напрямку Лиман-Кремінна ворог постійно активно атакує. Ну, концентрація ворожих сил людських і військової техніки, напевно, навіть більша, ніж на Бахмутському напрямку. Величезна концентрація різних підрозділів, в тому числі і досить вишколених, таких як Вагнер, там і регулярні частини російської армії. На лінії зіткнення ведуться постійні позиційні бої. В основному лінія фронту статична, без особливих змін ворог намагається прорвати логістичні шляхи. Сполучення української армії, зайняти нові позиції, атакує малими групами, постійно обстрілює танк-міномет під коригування дрону, веде аеророзвідку орланами та іншими БПЛА оперативно-тактичного рівня. Бої відбуваються постійно, в тому числі і відбуваються нічні штурми позицій, але Збройні сили роблять свою роботу, всі штурми дуже добре відбиваються і наноситься ураження вогневе ворогу на лінії зіткнення. Тому працюємо на перемогу. Ну, пане Руслане, нам цивільним розтлумачте, будь ласка, от зараз виглядає і скидається на те, що погода мала б не дозволяти ворогу застосовувати велику кількість бронетехніки. Ну, бо грузне, в'язне, особливості місцевості, ландшафту, ґрунту і так далі. Але ж це означає, що і сили оборони дещо обмежені в цьому ресурсі, правда? Так, погодні умови, вони однакові як для оборони, так і для нападу, як для ворога, так і для наших військ. Але, в принципі, для гусеничної техніки немає особливого значення. І якраз погодні умови, і те, що болото, жахливе болото, буквально недавно був на передовій, там величезне болото, яке досі не висохло, і це, відповідно, впливає на хід бойових дій, але одночасно для обох сторін. Ну і дійсно забув додати, що саме на напрямку Кремінної були помічені новітні зразки техніки армії орків, це і БМПТ «Термінатор», і танки «Оплот». І ви також могли спостерігати, є відео, де саме «Термінатор» перший згорів біля Кремінної, саме в кремінських лісах. Його спалили якраз Збройні сили України. Пане Руслане, а може ділилися з вами інформацією ваші побратими, чим та модифікована техніка, яку ворог намагається використовувати на вашому напрямку, принципово відрізняється від більш старих зразків, того, чого у них дійсно багато було, принаймні раніше? Ну, вона... Руслан Андрійко, боєць 49-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України «Карпатська Січ», «Легіону Свободи». Пане Руслане, продовжіть, будь ласка. Так, перепрошую, зв'язок.
Ну, це новітня техніка, яка має підвищені характеристики, більшу скорострільність, вищу прохідність. Тобто це є, ну, серйозна проблема для Збройних сил, і не потрібно недооцінювати, якби, розробки ці нові. От. Але так, як і будь-яка техніка, будь-який, якби, метал, вона може бути уражена, що і демонструють Збройні сили на напрямку Лиман-Кремінна. Що стосується боєкомплекту в функціоналі Сил оборони України, чи цього вистачає, якщо є, ну, деякі, скажімо так, дірки, то де саме, може, зокрема, через наш ефір зможете донести, чого зараз не вистачає там на місці? Прошу. Так, та є такі позиції, насправді не все так весело, як здається. От, не хочеться роздувати зраду, але, ну, варто сказати про те, що, ну, не вистачає танкових снарядів, не вистачає мін 120-х, 80-х до міномету. Ну, є що опрацювати, яким працювати, і є по кому працювати. Багато орків в посадках, і танк дуже ефективно їх знищує, особливо осколково-фугасними снарядами. Дуже прицільно, дуже точно. Тут, ну, сотні орків знищені просто от завдяки цим снарядам. Але от з тих чи інших причин цих позицій немає в достатній кількості. Ну, я впевнений, що якби танкових і мінометних мін було достатньо, ми вже б давно зайшли в Кремінну. От, будемо сподіватися, що це питання буде швидко вирішено і Міністерством оборони, і наші західні партнери поважні, воно щось довго доходить до нас. От, але користуючись ефіром, хотів би сказати, що дійсно цього дуже, це дуже потрібно на всіх ділянках фронту, від Бахмуту до Кремінної і далі. Це просто як повітря потрібно. І звертаюсь до всіх, від кого це залежить. Найкоротші терміни вирішить це питання, бо від цього залежить і наше просування, і життя, і здоров'я наших військових, кожного, хто обороняє суверенітет, територіальну цілісність України.